Миколаївщині поліцейські почали тестувати пристрій для вимірювання швидкості транспорту трукам. Присвоєння Миколаївському академічному українському театру драми та музичної комедії статусу національного. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія Ліва сьогодні працює Веня Голубова. Доброго ранку. В районі села Нечаяне на трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поліцейські у тестовому режимі вимірюють швидкість транспорту за допомогою прибору трукам. Чим загрожує водіям порушення швидкісного режиму, дізнавались наші кореспонденти. У населеному пункті дозволяється, згідно правил дорожнього руху, пункт 12.4, швидкість не більше 50 км. Тобто допустима, згідно кодексу України про адмінні правопорушення, плюс 20. Ну, стоїть погрешність даного прибору 2 км, тобто хто рухається зі швидкістю свише 72, тобто 73, вже прибор починає фіксувати правила, ну, порушення правил дорожнього руху згідно пункту правил 12.4. Поки що порушників швидкісного режиму лише попереджують, але з 15 жовтня вони будуть сплачувати штрафи. Безпечності себе і своїх пасажирів, берегіть, слідіть за своїм скоростним режимом. Спасибо. Одеса, Мелітополь, Новоазовськ, сотий кілометр, Миколаївська область, Миколаївський район, село Нечаяне. Тут спеціальними дорожніми знаками облаштували першу ділянку, де патрульні стежать за швидкісним режимом. Відбуватиметься це за допомогою радару трукам. Пристрої пройшли калібровку та отримали відповідні сертифікати. Цей прилад наводиться на транспортний засіб, який рухається назустріч поліцейським. Шляхом лазерного прицілу, який в зворотньому шляху відбивається від транспортного засобу на цей прилад, який щитує його швидкість. Після чого у разі порушення швидкісного режиму відбувається відео та фотофіксація, з якою потім може ознайомитися порушник. Пристрій має свої технічні особливості щодо фіксації порушень. Дані ці, вони захищені. Тобто взяти, стерти на місці події, він не має доступу і він не може фізично це зробити. І будь-яке втручання в систему дії даного приладу буде там фіксуватись і відразу видно, що хтось намагався щось зробити або прийняти якісь вірні чи невірні дії. Водії контроль швидкості коментують неохоче. Нормально, правильно, щоб скорість не перевищали. Як ви вважаєте? Повинна бути фіксація швидкісного режиму на автодорогах та населених пунктах. Ну, я думаю, моє мнення ніхто спрашувати не буде. Зачем? Що так, як я вважаю? За перевищення швидкості на 20 км за годину водії платитимуть 250 гривень штрафу. Якщо перевищення більше 50 км за годину, штраф становитиме 510 гривень. Сплатити його можна на місці, через термінал патрульних або у фінансових установах. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У середу 10 жовтня депутати Миколаївської обласної ради підтримали ініціативу голови облдержадміністрації Олексія Савченка щодо присвоєння Миколаївському академічному українському театру драми та музичної комедії статусу національного. За відповідне звернення на сесії до Кабінету міністрів України проголосували 35 із 37 присутніх депутатів. І до інших подій. На Миколаївщині з 1 жовтня триває місячник добровільної здачі зброї. Мета – надання можливості громадянам здати до відділів та відділень поліції незареєстровану вогнепальну зброю, спеціальні засоби самооборони, боєприпаси, вибухівку тощо. Станом на 10 жовтня миколаївці здали 72 мисливські гладкоствольні зброї, 4 пристрої вітчизняного виробництва для відстрілу гумових куль, 3 мисливські рушниці, 2 одиниці зброї артилерійського зразку, 27 одиниць з газової зброї, 430 штук боєприпасів, 3 міни та 1 гранату. За інформацією прес-служби управління Нацполіції Миколаївської області, оперативно-профілактична операція триватиме до 31 жовтня. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день», тож не перемикайтеся, ми зустрінемося о 8:30.